Бог казав ділитися, та певно не зіркам Голлівуду. У них в кишенях купа грошей, а їм шкода залишити офіціанту чайові. Вони купаються у багатстві, але втікають салону краси, не заплативши. Вони – жадібні зірки Голлівуду. Дивіться і дивуйтеся. Дженніфер Лопес. Ця гаряча красуня не звикла економити на собі. Ви ж тільки подивіться на її волосся, на випищену шкіру і розцяцьковані сукні. Можна уявити, у яку копієчку це їй влітає. Тому, як кажуть, крутиться як може. Вона не перебирає заробітками. Дженніфер абсолютно все одно, що вона співає для багатих дядечок чи навіть кривавих мільйонерів на корпоративчиках, аби гроші платили. Та особливо вона відмітилась у казино. Разом з Беном Афлеком Дженніфер виграла кругленьку суму. Чоловік на радощах розщедрився і сунув круп'є $500. Та яке там? Дженніфер просто вирвала їх з рук та всунула жалюгідні $50. От така вона зіркова скупість. Брітні Спірс. Ця епатажна білявка теж не дуже ввічлива з обслуговуючим персоналом. Та що там, вона просто хамка. У ресторанах дівчина уникає можливості лишити офіціанту на чай, хоча нерви мотає, дай Боже. Але особливо цікавий випадок стався не за столом, а на парковці. Дівчина лишила свою ластівку паркувальнику, а коли повернулася, вирішила, що не дуже, він і втомився за нею приглядати. З кишені у неї випали декілька доларів та ціла купа дзвінких копієчок. От їх вона і залишила як плату за паркування. «Це твій чай», – сказала Брітні, і тільки колеса засвистіли. Мало того, що на чай нещасному лишилося, як кіт наплакав, то ще й підбирати довелося з підлоги. Як гарно мама дівчинку виховала. Просто зірочка. Лінсей Лохан. Ну а для цієї дівчинки скандал – практично друге ім'я. А горде ім'я, звичайно, треба живити відповідними вчинками. Так от, Лінсей втікає з салонів краси. Просто бере і втікає, як крадій. Хоча, стривайте, виходить, так воно і є. Хто ж тоді вона така, якщо не платить за послуги краси? Вона там на широку ногу маститься усілякими кремами, лосьйонами, масками. А коли справа підходить до логічного завершення, натягує капюшон до підборіддя, шмих і зникла. Більшість салонів краси Голлівуду вже занесли Лінсей у чорний список. І, певно, з таким успіхом відновить свою репутацію вона ще не скоро. Бо ж для цього треба розпрощатися з такими рідними, дорогими, прекрасними грошиками. Мадонна. Ця тітонька теж ще та скупердяга. Вона не платить чайові офіціантам, перевіряє усі рахунки за будинок та навіть самостійно вираховує суму за телефон. Оце так зануда, скажете ви. І ми так скажемо, адже це просто якесь божевілля. Ціна на сукню в неї з десятками нулів, а настільки з подружками натріщала, ох, як суттєво. Та було б нічого, якби тільки свої рахунки вона так перевіряла. Мадонна контролює усі дзвінки свого персоналу. І якщо хтось перевищив ліміт, вираховує ці гроші із зарплати. От такі душевні поривання. Від мільйонів за повітря до жалюгідних десятка доларів за телефон. Вікторія Бекхем. Здавалося б, з виду цілком адекватна жіночка, але вона теж зовсім не відрізняється щедрістю. Навіть не так, вона ой як відрізняється скупістю. Її чоловік в ресторанах платить ледь не втричі більше, ніж ціна замовлення, а Вікторія їздить громадським транспортом. Він розкидає гроші наліво й направо, а вона в супермаркетах обирає ледь не найдешевше вино. Вікторія ніколи не платить офіціантам, хоч дітям на пиріжки вона гроші дає. Цікаво, вона просто скупа чи чоловік бюджет урізає? Отакі вони, багаті і жадібні голівудські зірки. Не шкодують мільйони на цяцьки, але жмуть зайву десятку для офіціанта. Дивіться, обговорюйте, але ніколи не беріть приклад.